І спочатку війни Росії проти України Джихіан Ванг вперше приїжджає до свого офісу в Одесі. Через перекриття вулиць паркувати свій мотоцикл йому довелось в кварталі від торгівельного центру, де він працює. Каже, центральні вулиці міста його приголомшують. Місяць тому ми танцювали тут. Тут лунала музика. Я ходив до місцевого ресторану. Тепер я не знаю, чи живі його власники, чи все добре з ними, хто зруйнував їхнє життя. Співробітники компанії працюють дистанційно. В офісі можна побачити запліснілі залишки чаю у чашках. На дошці – курси гривні та рубля за день до початку війни. Джихіан Ванг розповідає, коли оговтався від перших емоцій, вирішив створити блог, щоб розповісти співвітчизникам про те, що відбувається в Україні. Я просто беру свою камеру і фільмую те, що тут відбувається. Я показую своє життя зараз. Я показую, як живуть люди в цій країні зараз. І я не розумію, чому моє життя, моє існування може бути для когось проблемою. На своєму YouTube-каналі він розповідає про повітряні тривоги, фільмує російські літаки та публікує матеріали, де видно злочини російської влади. В Китаї, за словами Джихіана, він отримав звинувачення в дезінформації. Мене розглядають як публічного ворога моєї держави. І будучи чесним, я не почув зрозумілих звинувачень на батьківщині. Я навіть не знаю, хто так вирішив. Джихіан Ванг каже, збирається залишатись в Україні і надалі. Моя людяність змусила мене підтримувати українців. Це не було складним рішенням. Я залишаюсь тут. І якщо мені доведеться помирати, я би хотів померти тут, у цій чудовій країні, з чудовим народом. Дмитро Васильєв, Тарас Осіпов, новини на Суспільному, Одеса. Слава Україні! Героям слава! Слава.